П'яний чиновник за кермом – не до добра. Напередодні ввечері в українській столиці нетверезий заступник голови райдержадміністрації влаштував подвійне ДТП. Більше того, чоловік наїхав просто на співробітницю поліції. За кермом легковика був Юрій Ткаченко. Він має або ж вже мав високу посаду у Київському Голосіївському районі. На своїй автівці чиновник проїжджав в південний міст в той момент, як там патрульні вже оформлювали аварію. Горе-чиновник не розминувся із стоячими на місці машинами. Внаслідок зіткнення дівчину копа затисло між автівками, вона травмувала ногу. Постраждали пасажири Шкоди, на яку наїхав Ткаченко, двоє дорослих та дитина скаржаться на погане самопочуття. Їх наразі госпіталізували, і на п'яний інцидент оперативно відреагував мер Києва. Кличко пообіцяв вже зранку звільнити винуватця.